Північна Атлантика, навіть у середині літа, дуже складний регіон і для звичайного судноплавства. Не кажучи вже про виконання складних корабельних маневрів та будь-яких військових практичних завдань. Сильний вітер з дощем тут майже взагалі не вщухають, тому і обстановка в океані завжди штормова. До цього додаються традиційні британські тумани, коли іноді видимість падає до 5 метрів. Температура повітря в день тут ледве сягає 10-12 градусів тепла, а вночі падає до 3-4. До того ж, води біля узбережжя Шотландії рясніють підступними підводними скелями. Тому під час морської фази тренувань екіпажі усіх кораблів працюють в умовах постійної підвищеної напруги. Для наших військових моряків цей комплекс тренувань став своєрідним іспитом на вправне володіння кораблями, який нещодавно передала Військово-морським силам України Велика Британія, та на спроможність самостійно виконувати будь-які бойові завдання за призначенням. А завдань для цього треба було виконати чимало. Перше – маневрування в різноманітних корабельних ордерах. Друге – навчання з радіозв'язку із застосуванням тактичних публікацій НАТО. Обмін світловими та іншими візуальними сигналами за стандартами НАТО. Третє – поповнення запасів рідинних та твердих вантажів в морі з судна забезпечення. Його роль виконував патрульний корабель ВМС Норвегії «Нордкап». Четверте – буксирування аварійного корабля, який зазнав пошкодження. Це завдання виконували наші Чернігів та Черкаси. І воно виявилося чи не найскладнішим за весь період комплексу тренувань, враховуючи вже вище згадані погодні умови. Зв'язок будемо підтримувати по штатним корабельним засобам зв'язку. Звертаю увагу на дотримання мір безпеки. Роль прямо! Обі машини стоп! За діями українських моряків уважно спостерігали, оцінювали та давали поради іноземні колеги – військові моряки з однотипних протимінних кораблів типу «Сендаун», британського «Пемброку» та естонських «Адмірал Кован» та «Саккала». До речі, естонські моряки експлуатують подібні кораблі ще з 2007 року, а «Саккала» у цих тренуваннях працював разом з нашими кораблями в одному протимінному ордері. Ну а основним завданням цьогорічного комплексу навчань для наших моряків стало головне призначення їхніх кораблів – протимінна діяльність, пошук та знищення підводних та надводних мін із застосуванням підводних апаратів типу Sea Fox, які знаходять міни, та підводних дронів типу Charlie, які ці міни знищують. Я вважаю, що екіпаж дуже добре справився з поставленими завданнями, дуже відповідно віднісся до навчання та опанування практичних та теоретичних навичок. І я в цілому вважаю, що екіпаж спроможний виконувати завдання в морі по розмінуванню та очищенню важливих економічних шляхів України в морі. Під час цих навчань наші моряки відпрацьовували також вправи по боротьбі за живучість корабля, спуск аварійних плавзасобів та рятування людини за бортом. До вже згаданих погодних умов додамо, що температура морської води у тутешніх широтах складає не більше 5-6 градусів. Тому рятувальна операція повинна проходити якомога швидше. Далі в програмі навчань було виконання спільного з кораблями країн НАТО маневру «Screen Exercise», коли кораблі шикуються навколо корабля охорони для запобігання нападу підводних сил противника. Маневр «Фотекс» для зйомки похідного ордеру кораблів з води та гелікоптера та традиційний маневр «Sail Pass», коли кораблі та їхні екіпажі вітають одне одного зі вдало виконаною програмою навчань. Зараз ми стали дорослими, ми виросли над собою, ми набули певних спроможностей, настав час повертати нашу землю. Ще одна важлива відмінність саме цих навчань від усіх попередніх – це те, що в Україні триває війна, і наші військові моряки не просто тренуються, а набувають необхідні навички, щоб виконувати саме бойові завдання – нищити ворога та звільняти Україну від окупантів. Тому і вчаться наші хлопці сумлінно, швидко та якісно.